11 лютого у Сан-Франциско, в китайському кварталі, стався інцидент з безпілотним таксівейму. Все почалося з того, що людина застрибнула на капот авто та розбила лобове скло. Після цього натовп оточив машину, облив її фарбою, розбив вікна, а потім підпалив. За словами представника Вейму, в момент інциденту в авто нікого не було. Причиною загоряння, за твердженням компанії, став феєрверк. Кинутий всередину машини. Пожежна служба прибула на місце події протягом кількох хвилин, але на той час вогонь вже повністю охопив автомобіль. У поліції підтвердили, що на момент їх прибуття авто вже горіло. Постраждалих внаслідок інциденту немає. Відео з події поширюються в інтернеті. Це не перший випадок вандалізму щодо безпілотних автомобілів войну. Важливо зазначити, що подібні інциденти шкодять розвитку та впровадженню нових технологій.